За 2017 рік вони здійснили 12 подорожей за допомогою спеціального візка «Джульєтта». Кожен маршрут ретельно продумували і планували організатори, а вже на вершині дозволяли собі розслабитися і поспівати пісень. Цього затятого мандрівника звати Юра, хоче на візку та подорожувати дуже любить. На початку осені минулого року вирушив у подорож із командою «On Three Wheels» і підкорив гору Хом'як на Івано-Франківщині. Це настільки незабутнього, що гори, повітря, сама атмосфера. Було дуже весело. Співали пісні, коли піднялися в гори, ми собі сіли, їли канапки, співали. А ця мандрівниця – пані Оксана. У подорож на гору Лопата із командою вирушила спонтанно. Каже, найстрашніше – це спуск донизу. Та завдяки волонтерам, що міцно тримали візок усю дорогу, переживати багато не довелося. А ось насолоджуватися краєвидами, часу і можливостей було вдосталь. Напевно, відчуття простору, коли ми піднялися вже на вершину. От, і навколо, десь там далеко одна гора, там інша гора, там десь ліс, там полонина, десь внизу якісь хатки, і той пейзаж, ну таких хіба на картинах бачиш. «On Three Wheels» – це історія про щирих людей та бажання допомогти, каже учасниця команди Соломія. Уперше в таку подорож вирушила із пані Оксаною, і відтоді не розлий вода із командою. Тож тих, у чиїй крові є любов до мандрів, закликає долучитися до наступної подорожі. Ти насправді по-новому переживаєш гори. Є люди, які ходять в гори, то для тих людей вони насправді по-новому провідчувають цей похід, тому що вони зможуть допомогти і іншим людям побачити гори, і самі вони побачать їх по-новому, це точно. Сьогодні команда «On Three Wheels» шукає волонтерів. У суботу відкриють сезон 2018 і зійдуть на гору Парашку – вершину Сколівських Бескидів. Можна допомогти команді фінансово. Детальніша інформація на сторінці у Facebook «On Three Wheels» – фонд здійснення мрій. Софія Трощук, Юрій Котоус, Західнет. Новини.